У Житомирі передали чергові авто на потреби військових. Одну з машин отримав 190-й навчальний центр. Це є два Volkswagen-транспортер. Повністю підготовили їх, вділи в правильну резину, підготовили з донкратами правильними реєчними. Тобто так, щоб хлопці не мали проблем з заміною випадку, там, пробиття шин чи ще щось. Максимально підготовили, щоб ми були спокійні в тому, що в критичний момент ця машина точно врятує, дай Бог, наших людей. Автомобілі на фронті – це одна з базових потреб для виконання бойових завдань і евакуації поранених. Саме ці машини можуть перевозити до 15 людей одночасно. У випадку в критичних ситуаціях вони можуть оперативно доставити з точки А в точку Б. Друга шафтівка найближчим часом поїде на передову до військових підрозділу «Азов». Ми вважаємо точно, що це є обов'язок кожного, хто веде бізнес в нашій державі, так? Помагати нашим хлопцям. Хто чи може. Анна Сребнюк, Ігор Литвак, телеканал «СК 1».